Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події п'ятниці найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Першого пацієнта з COVID-19 прийняла обласна лікарня імені Мечникова. Пацієнтка з Першотравенська, де зафіксовано спалах COVID-19. Ключове устаткування в боротьбі з COVID-19. Благодійний фонд лікарні Мечникова почав терміновий збір коштів на ремонт апаратів штучної вентиляції легень. У Дніпрі навчально-реабілітаційний центр «Квітонька» планують реорганізувати. Вихованців переведуть до центру по сусідству. Карантинний перформанс. На першого почесного громадянина міста одягли захисну маску. Він має її носити до кінця загальнонаціонального карантину. І тепер про ці та інші події більш докладно. На Дніпропетровщині зафіксували нові випадки коронавірусу. Позитивні результати тесту у мешканців Кам'янського, Павлограда, Петропавлівки, Дніпра та Кривого Рогу. Також хворобу підтвердили у 6 мешканців Першотравенська. Загалом в області 55 випадків коронавірусної інфекції. 26 з них у Першотравенську, 10 у Дніпрі, 4 людини вже одужали. Першого пацієнта з COVID-19 прийняла обласна лікарня імені Мечникова. Пацієнтка з Першотравенська, де зафіксовано спалах COVID-19, повідомили в медзакладі. Жінку доставили до лікарні у важкому стані. Вона хворіла вже 9-й день. Коронавірусну інфекцію підтвердило ПЛР-дослідження. У реанімації її рятували всю ніч. Зразу вже підключили апарат іскусної вентиляції легких, провели всі дослідження лабораторні. Еще раз подтвердили COVID-19, сделали ту терапию, которая позволила сохранить все жизненно важные функции. На утро у нее показатели выровнялись, сатурация крови 90, она в настоящее время нормально начала дышать, и мы надеемся, что она обязательно выживет. При тяжкому перебігу недуги, коли легені не справляються, пацієнтів підключають до апаратів штучної вентиляції. Їх у мешці майже 40. Однак цього замало, кажуть медики. Більше того, деякому обладнанню необхідний техогляд. Ціна питання – понад 300 тисяч гривень. Благодійний фонд лікарні почав терміновий збір коштів. Чому це устаткування ключове в боротьбі з COVID-19 і як кожен з нас може допомогти хворим дихати вільно, знають мої колеги. Коронавірус застав зненацька весь світ. Обласній лікарні Мечникова доводиться готуватися до прийому хворих, як то кажуть, з колес. При важкій формі COVID-19 легені пацієнта стають настільки пошкодженими, що перестають дихати. Тоді рятує апарат штучної вентиляції легень. У медзакладі їх 38. Однак лікарі побоюються, частина обладнання може вийти з ладу в будь-який момент, тому потребує термінового техогляду. Для того, щоб точно і гарантовано дозувати подачу кислорода во всех аппаратах современных находится электрохимический датчик. Электрохимический датчик работает ровно один год. Спустя один год он требует замены. В настоящий момент, невзирая на то, что мы ежегодно проводим плановые технические обслуживания, планируем ремонты, в связи с тем, что мы понимаем, что каждый аппарат будет на вес золота, и даже больше. Почему? Потому что наличие рабочего аппарата – это спасенная жизнь. Машина, яка рятує життя, складається з ручок, вимикачів, кнопок та цифрового екрану. Вона контролює дихання, змішує кисень з повітрям і проштовхує його в легені. Это как бортовой компьютер космического корабля. Видите, он видит, что есть утечка, он тут же дает сигнал, дает тревогу. Он замеряет пиковое давление, частоту дыхания, измеряет все параметры, соотношения. Он позволяет проводить респираторный мониторинг, как compliance, resistance. Щоб кожна деталь працювала як годиться, термінового техобслуговування потребують 5 апаратів штучної вентиляції легень. Ремонт одного приладу вартує майже 65 тисяч гривень. По времени мы не успеваем некоторые аппараты подготовить. Почему? Потому что финансовая помощь приходит отовсюду. Но в первую очередь, конечно же, это средства индивидуальной защиты, которые должны быть для людей. Без средств индивидуальной защиты невозможно медицинскому работнику, не подвергаясь жизни себя, окружающих, провести помощь. И в данном случае
мы обратились за помощью к тому, что если есть возможность помочь нам подготовить еще 5-6 апаратов для того, чтобы мы могли достойно справиться с этой проблемой. У лікарні Мечникова кажуть, чекати планового ремонту немає часу, а на переоснащення державним коштом піде не один місяць. Приводити апарати до ладу треба негайно, тому благодійний фонд при медзакладі розпочав збір коштів. Загалом на техобслуговування потрібно 325 тисяч гривень. Ми просто не успіваємо виконувати всі закази, які просить наш лікар. От сьогодні сложилась така обстановка, що в зв'язку з пришествием пандемії нам необхідно срочно в ближайший день, 2-3, отремонтувати ті апарати, які дозволять вентилювати больних з коронавірусом. За оцінками ВООЗ, інтенсивної терапії з апаратами ШВЛ потребують 5% хворих на COVID-19. Ця цифра може здатися маленькою, однак саме нестача вентиляторів у найбільш постраждалих країнах, таких як Італія, вже змушує лікарів обирати, хто житиме, а хто ні. Представляєте, що якщо навіть больной знаходиться 5-10 днів на апараті іскусної вентиляції легких, це 3-4 больних, 5 больних в місяць і 5 апаратів, які ми можемо сьогодні отремонтувати, скільки спасе життя больних в даній ситуації. Сьогодні коронавірус перетворив апарат штучної вентиляції легень на останню надію для хворих. Допомогти лікарні Мечникова відремонтувати обладнання і врятувати чиєсь життя може кожен, перерахувавши кошти на благодійний рахунок фонду медзакладу. Олександра Філь, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні у лікарні імені Мечникова медики провели онлайн-конференцію з колегами. На зв'язку – лікарі Першотравенська та Кам'янського. Донедавна в цих містах не було зафіксовано жодного випадку COVID-19. Наразі картина змінилася. Обласна лікарня Мечникова готова надавати допомогу хворим цілодобово. На цьому наголосив головний лікар Сергій Риженко. В умовах карантину практикують онлайн-консультації. Цього разу на зв'язку не пацієнти, а колеги з Першотравенська та Кам'янського. Там вже зафіксовані випадки коронавірусу. Ми вирішили спільно з департаментом щоденно проводити телемости, які в першу чергу необхідні нашим докторам, які працюють на територіях. В городах, в районах, в амбулаторіях їм потрібні знання, які дадуть можливість лічити людей. Як лікувати хворих на COVID-19, дізнавалися лікарі Першотравенської міської лікарні та лікарні номер 7 Кам'янського. Вони визначені госпітальними базами в регіоні. Поради – від провідних реаніматологів та анестезіологів. Не починайте одразу з тяжкої артилерії. Лічення. Не починайте антибіотики. Резерва не беріть одразу. Сьогодні в Кам'янському 3 пацієнти, інфікованих коронавірусом. У Першотравенську – 26. За словами медиків, їхній стан стабільний. На сьогоднішній день вони всі стабільні, вони не кислородозалежні і не були на кислороді. Ні температура, ситуація від 95 до 99, ніже не знижалась. У непростих умовах здобувають свій перший досвід лікарі-інтерни. Максим – один з них. Він з Першотравенська і ситуацію в рідному місті переймається. Держу в курсі, так сказати, і весь Першотравенськ. Стараюсь інформаційно допомагати жителям і тримати в курсі. Такі телемости будуть традиційними. Крім того, лікарі-мечки готові виїздити в інші медзаклади і надавати допомогу на місці. Вікторія Вахрушина, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на базі обласного лабораторного центру працює ситуаційний штаб з ліквідації наслідків COVID-19. Він контактує з лікарями, правоохоронцями та рятувальниками. Усе для того, щоб оперативно виявляти хворих та потенційних носіїв вірусу. Як налагодили роботу? Далі у сюжеті. Ось у цій кімнаті фахівці обласного лабораторного центру цілодобово збирають інформацію від правоохоронців, медиків, надзвичайників. Кажуть, їхнє завдання – передусім перевіряти громадян, які повернулися в Україну з-за кордону, а також тих, хто контактував з хворими на COVID-19. Взяти матеріали на лабораторне дослідження можуть також і в пацієнтів, які не здужали, але тільки на вимогу сімейного лікаря. Якщо у чоловіка є клінічні проявлення, є показання, він в першу чергу об'язан обратитися до свого сімейного врача або в поліклініку по місту жительства. По телефону уточняються дані, і лікуючий врач приймає рішення
о первом или больной подлежит госпитализации, или он может находиться на амбулаторном лечении, и тогда к нему выезжает мобильная бригада, отбираются результаты, подается экстренное извещение. Но это случай... Мы получаем данные от семейного врача. Да. За словами фахівців, у обласному лабораторному центрі вже провели рекордну кількість досліджень на коронавірус – понад 8 сотень. За добу максимально можуть обробити до 240 проб. Зараз лабораторне обстеження проходять близько 3 тисяч мешканців регіону, які нещодавно повернулися з-за кордону. Ми на сьогодні по цим особам провели 136 досліджень. З них 2 позитивних. Окрім обласного лабораторного центру, матеріал для досліджень відбирають в опорних інфекційних лікарнях. А ще в різних районах Дніпропетровщини працюють 70 спеціально оснащених мобільних груп. Це легковий автомобіль, який оснащений засобами, такими максимальними засобами індивідуального захисту. Він оснащений методологією для відбору проб. І він швидко і мобільно просувається по всій території області для того, щоб максимально швидко взяти аналізи у контактних осіб. Тобто і там знаходиться працівник або лабораторного центру, або спеціально підготовлений, який пройшов інструктаж, медичний працівник. Результат лабораторного дослідження здатні видати протягом доби. Тож, запевняють, роблять усе, щоб виявляти хворих на COVID-19 вчасно та не допустити поширення хвороби. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Де порушують правила карантину, показали на карті. Міністерство цифрової трансформації розробило мапу, на якій можна побачити недотримання 14-денної самоізоляції тими, хто повернувся з-за кордону. Карту розробили у співпраці з українськими операторами. На основі проведеного аналізу даних визначили населені пункти, у яких люди найменше дотримувалися карантину. Жовта позначка – 50-200 людей, червона – понад 200. Дії проти насильства. МВС України запустило у Телеграм чат-бот щодо протидії домашньому насильству. Він може допомогти викликати поліцію швидку, переадресувати на спеціалістів безоплатної правової допомоги, роз'яснити, що таке домашнє насильство та як протистояти йому. Не будьте байдужими. Якщо ви потрапили в ситуацію домашнього насильства, або якщо ви стали свідком цього явища у ваших рідних, друзів, близьких або сусідів, повідомте про це. Це може врятувати чиєсь життя. Графіки не змінилися. В умовах карантину пенсія виплачується вчасно, в автоматичному режимі і перераховується. З 1 квітня встановлена щомісячна надбавка тим, хто досяг 80-річного віку. Її розмір – 500 гривень. Таку доплату отримають 129 тисяч пенсіонерів Дніпропетровщини. А з травня планують підвищити виплати через ріст середньої зарплати на 11%. Якщо після цього пенсія буде нижче за 2100 гривень, нарахують доплату. Однак за умови 35-річного стажу в чоловіків та 30-річного у жінок. Найближчим часом у нас планується виплата грошової допомоги пенсіонерам у розмірі 1000 гривень, розмір пенсії яких не перевищує 5000 гривень. Таку доплату планується отримати пенсіонерам у нашій області понад 756 тисяч. Кошти будуть нараховані пенсійним фондом без участі також пенсіонерів автоматично. У Дніпрі навчально-реабілітаційний центр «Квітонька» планують реорганізувати. Вихованців переведуть до іншого центру, що по сусідству. У обласному департаменті освіти, кажуть, до такого кроку вдалися після аудиту. Він показав, навчання дітей у цьому центрі дорожче, ніж в інших подібних. Яку альтернативу запропонували дітям, батькам та вихователям, з'ясовували наші журналісти. До карантину в центрі «Квітонька» навчалися 44 особливі дитини віком від 3 до 8 років з легкою і помірною розумовою відсталістю та аутизмом. З ними працювали психологи, логопеди, соціальні педагоги. І результати були гарні, стверджує Олена. Її 6-річна донька виховується в закладі майже 3 роки. Новина про його розформування її так само, як і багатьох інших батьків, приголомшила. Обстановка в садикі прекрасна, воспитателі прекрасні, ми приходимо як собі додому. Вот, то, что мы узнали, это была ужасная новость для всех родителей, особенно у кого есть проблемы.
Вот. Просто дико, что в карантин это все происходит, ставят всех перед фактом. Ужасная новость, у меня просто нет слов. Керівниця центру «Квітонька» демонструє умови, у яких вчаться вихованці. Показує спелову кімнату. Проходять процедуру, у кого бронхолегочна інфекція, вони прогрівають свої бронхи, дишать солью. Заводить до кабінету логопеда. Є логопед, да, працює з дітьми. І хоч умови для дітей створені, і на роботу фахівців батьки нарікань не мають, навчально-реабілітаційний центр «Квітонька» збираються реорганізувати. Дітей планують перевести до навчально-реабілітаційного центру номер 1, що знаходиться поряд. Відповідно до закону про освіту, такий заклад не міг працювати суто для дошкільного контингенту. Там мали створюватися класи початкової школи, але навіть його конфігурація цієї будівлі і умови, в яких перебували діти, вони були розраховані первинно для дошкільного закладу. В обласному департаменті освіти та науки, кажуть, спеціальна фахова комісія, яка вивчала ситуацію, з'ясувала, у Квітонці понад півсотні працівників, вихованців трохи більше 40. Рік навчання однієї дитини у закладі обходиться обласному бюджету більше ніж 230 тисяч гривень. І запевняються удвічі більше, ніж у будь-якому іншому подібному закладі. Я розумію, що не можна порівнювати гроші і дитину. Навіть одна дитина не коштує всіх коштів обласного бюджету. Всі ми це розуміємо. У навчально-реабілітаційному центрі номер 1 запевняють, готові прийняти дітей із сусіднього закладу. Для цього мають і відповідну базу, і досвід. Трошки заважає карантин. Ми відкриті для спілкування. Ми планували зробити день відкритих дверей для того, щоб батьки разом з дітьми і за всіми бажаючими, будь ласка, прийшли до нас в заклад і познайомилися. Після реорганізації у будівлі «Квітоньки» планують розташувати центр позашкільної освіти та обласну дитячо-юнацьку спортивну школу для дітей з інвалідністю. Батькам, які встигли побачити позитивні результати роботи центру «Квітонька», зміни не до вподоби. Проти оптимізації півсотні лікарів та викладачів центру, яким найближчим часом доведеться шукати роботу. У 2016-му, коли питання про реорганізацію закладу вже підіймали, «Квітонька» свої інтереси відстояла. Не збирається здаватися і цього разу. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Велика пожежа в Петропавлівці. Займання сталося на шахті «Ювілейна», повідомляють ДСНС Дніпропетровської області. На місце події терміново виїхали два пожежні відділення. Рятувальники з'ясували, горять внутрішні приміщення адміністративної будівлі, а також одяг і стеля. Понад півтисячі шахтарів були евакуйовані. Постраждалих і загиблих немає. Гасили пожежу і в Новомосковську. Горіла суха трава. За викликом направили відділення 31-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області. У потрібному місці у потрібний час патрульні допомогли водію загасити загоряння автомобіля. Рухаючись бульваром Зоряний у Дніпрі, водій відчув специфічний запах. Зупинився з-під капоту, виривалися язики полум'я та валив дим. Чоловік намагався впоратися із займанням за допомогою вогнегасника. Але марно. У цей час повз проїздили патрульні і допомогли водію приборкати вогонь. Ніхто не постраждав. Врятували кота. У Дніпрі надзвичайники зняли кота з багатоповерхівки. Вухатий заліз на присьбу одного з балконів та не міг злізти. Бідолаху побачила мешканка і викликала рятувальників. Ті спустили з даху 10-поверхівки мотузку, до якої прив'язали клітку для тварин. Кіт одразу заліз всередину і його підняли нагору. Люди кажуть, пухнастик бездомний, але часто їсть у під'їзді будинку. У Дніпрі запускають спеціальні рейси для жителів віддалених районів, щоб вони могли купити ліки і продукти. Про це повідомив міський голова Борис Філатов. Спецрейси для мешканців селищ Шевченка, Таромського, Авіаторського, а також вулиці Бориса Кротова. Перевезення будуть двічі на тиждень по понеділках і четвергах. Вхід до салону у рукавичках і масці. Також при собі необхідно мати паспорт або інший документ, який посвідчує особу.
Заміна водійських прав онлайн. Обміняти посвідчення, термін якого сплив, можна і під час карантину. Про це нагадали в регіональному сервісному центрі МВС Дніпропетровської області. Для цього достатньо на сайті центру зайти в електронний кабінет водія, подати заяву, прикріпити скан медичної довідки і засвідчити документ електронним ключем. Потім сплатити послугу. Оновлені права вже за добу, у додатку «Дія». Свято в умовах карантину. Уже за два дні у християн – вербна неділя або вхід Господній в Єрусалим. Зазвичай цього дня віряни приходять до храму на святкове богослужіння, приносять гілки верби і освячують їх. Потім збираються у родинному колі. Цьогоріч через пандемію великодні богослужіння для прихожан церкви проводитимуть онлайн. Ми ввійшли в позицію ту, яку рекомендує нам сьогодні і рекомендують лікарі, рекомендує держава. Ми обмежили максимально перебування людей у храмі. Ми закликаємо тих людей, які входять в цю групу ризику, щоб вони залишалися вдома. Ми по можливості зробили все, щоб їм було комфортно, перейшли на онлайн-богослужіння. Карантинний перформанс. Борис Філатов одягнув захисну маску на пам'ятник Олександру Полю. Вона із символікою Дніпра та вчетверо більша за звичайну. Перший почесний громадянин міста має носити захисний засіб до кінця загальнонаціонального карантину. Це символічне нагадування мешканцям про те, що потрібно дбати про своє здоров'я та безпеку оточуючих. Как видите, маску я ношу, карантин соблюдаю, ну, я за то, чтобы такой перформанс был, хоть как-то разрядить обстановку. Я скажу вам честно, ну, как-то это выглядит очень некрасиво, это мое мнение. Я считаю, карантин карантином, порядок порядок, порядком, ну, не знаю, мне кажется, это лишнее. Я считаю, что наш мэр города поступил необычно. И он очень креативный. Отношусь довольно позитивно. Пусть будет как символичный знак того, что ну, как бы в такое время стоит соблюдать какие-то правила, да, носить маски, защищать хотя бы, если не себя, то своих родных, близких и окружающих. Такою була остання інформація випуску. Бережіть себе та своїх близьких і обов'язково залишайтеся з відкритим. Нехай щастить!